Росія готова втрачати до 100 тисяч своїх мальчиків щороку. Два сина проважаю. З Челнов. З яким настроєнням? Позитив. Жду. Гордість. Гордість. Сразу сьогодні два сина. Путін має амбіційну ціль – захопити більшу частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, включно з обласними центрами. РФ планує продовжувати війну проти України до 2026 року. Цією інформацією з військовим аналітиком видання «Білд» Юліаном Рьобке поділились німецькі розвідники. Російська влада розраховує на зниження підтримки України західними країнами, а також на імітацію мирних переговорів, щоб ввести світову спільноту в оману стосовно мирних намірів РФ. Насправді ж Кремль не бажає ніякого перемир'я і розробляє середньостроковий план війни в Україні. Також у планах агресора повністю окупувати Донеччину та Луганщину до кінця 2024-го, втім росіяни не планують наступати на правий берег, на Херсон та Одесу. На Херсонському фронті планується утримувати оборону по Дніпру. Тоді річка стане новим фронтом. Але чи достатньо можливостей в РФ на такий амбітний план? Для цього там немає необхідних ресурсів, кажуть в ГУР. Водночас очільник української розвідки заявив, росіяни не готові вести війну проти України в 2025 році. У них також є проблеми. Ця війна дуже дорога, і ресурси там не є необмеженими. Можливо, трішки грубо пролунає, але ми воюємо за чужий кошт, а вони за свій. І свої кошти вони рахують. Хоч здається, що ні. І дуже прискіпливо. Секрету вам скажу, да. За словами представника Білого дому Джона Кірбі, капітуляції України та Заходу, якої так прагне Путін, не буде. Сполучені Штати мають ухвалити нові пакети військової допомоги Києву якнайшвидше та робитимуть це до тих пір, доки росіян не буде витіснено з території України.